Chippendale. Hey! Ha, ha, ha! Черных молодых. То й скинемо її, яка руйнує країну нашу. У нас дуже багато людей серед суддів, серед прокурорів, які розказують в приватній бесіді. Не боїться Божого суду, не уникне суду людського. Слава Україні! Героям слава! Спасибі вам! Люди, ми живі, ми збираємося здаватися. І все, що нас не вбиває, делает нас сильнее.